Щоб скористатися чат-ботом, треба ввести назву «Дій проти насильства» в Телеграм. Інспекторка відділу поліції Дар'я Гнізділова показує, як працює чат-бот. Внизу є кнопочка «Старт». Ви нажимаєте і тоді заходимо вже до самої інформації, яку надає цей чат-бот. Запитання стоїть: ти зараз знаходишся у небезпеці? І у тебе є варіанти – так чи ні. Незалежно від того, чи ти обереш «так» чи ні, твоя інформація не буде розголошена, і про те, що ти скористався цією програмою, ніхто не дізнається. У чат-боті є 5 функцій. Ви нажимаєте «Далі». І виходить таке віконце, де вказана вся інформація, що може надати даний чат-бот. Це виклик на лінію 102, інші служби допомоги, детально про домашнє насильство, план безпеки і інформація про цей бот. Мета цього чат-боту – розповісти людям про домашнє насильство. Особливо це актуально під час карантину, вважає інспекторка. Якщо ви нажимаєте на інші служби допомоги, це урядова гаряча лінія з номером телефону, Департамент соціального захисту населення, Національна поліція, медичні установи, Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, безоплатна правова допомога та гаряча лінія – громадської організації «Ласт Рада». У чат-боті можна прочитати про насилля, його види, дізнатися, хто такий кривдник, що має робити поліція. Функція «План безпеки» – це покрокова інструкція, що робити у випадку домашнього насильства. Протягом квітня місяця до групи по протидії домашньому насильству надійшло 134 повідомлення про факти вчинення домашнього насильства. Постраждали 69 – це жінки, 4 – чоловіки і 3 – дітей. Під час цих викликів було складено 58 протоколів про адміністративне правопорушення на кривдників. Також винесено було 10 термінових заборонних приписів. Додає, у Кропивницькому за час карантину така ж кількість звернень про домашнє насильство, як і до карантину. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.